Готувались до Студфесту 2013 понад 3 місяці. Організатори, активісти файного міста відзначають, навіть попри дощ, все вдалося. Найбільше студенти пишаються 2 рекордами – 195 пасажирів у салоні тролейбуса та найдовша в Україні шпаргалка. Шпаргалки готували команди, які до нас приїхали на студентський фестиваль 2013, і ми – оргкомітет. Писали ми це всі разом, писали на цих вихідних перед... Ну, особисто я писала шпаргалку тиждень час. Я не вважаю, що з української мови потрібно робити дуже багато шпор, тому що вона наша рідна, але зробимо акцент на нашій рідній мові. Можливо, її краще будуть знати. На студентський фестиваль до Тернополя приїхали майже 200 учасників з Рівного, Івано-Франківська, Львова. У Франківську започатковується, ну, у нас є певний досвід започаткування, ну, певних, скажімо, невеликих таких фестивалів, але більше таких масштабах, ну, таких франківських, більш таких великих компаній. А от з рекордами треба подумати, будемо думати, може щось знайдемо таке оригінальне, яке справді можна буде зробити франківською, все-таки втілити в життя. Кожна команда учасниця Студфесту 2013 готувала щонайменше 750 шпаргалок розміром 9,5 на 6,5 сантиметрів. Усі шпори учасники склеїли скотчем. Шпаргалка протяжністю від надставної церкви і вздовж усієї набережної рекорд найдовший. Шпори в Україні встановлено тут, у Тернополі. До цього, розповідає представник книги рекордів України, подібних рекордів у нашій державі не було. По вчорашньому рекорду нам вдалося розмістити в тролейбусі 195 студентів. Цей рекорд є унікальним, він зареєстрований вперше на території України. Сьогоднішній рекорд ми зараз якраз фіксуємо. Це має бути одна з найдовших шпаргалок. Цей рекорд теж є унікальним, подібні рекорди на нашій території не встановлювалися. Усі рекордні речі, що залишаться після фестивалю, розмістять у студентському музеї. Ми хочемо започаткувати студентський музей в нашому місті, а зараз просто шукаємо місце. У нас вже є карикатури з інших міст, усіх університетів, у нас вже є шпаргалка. Ми думаємо, що студенти, які будуть приїжджати до нас надалі з інших міст, будуть щось привозити. Наступний масштабний студентський захід «Студентську добу» «Файне місто» планує організувати в Тернополі 17 жовтня.